Далее в концерте выступит Анастасия Шанскова, лауреатка международных конкурсов в Украине и за ее межами, в частности, здобула перемоги на конкурсе памяти Володимира Горовица и на конкурсе имени Шопена в Польше. Виступала сольними концертами в країнах Європи, відкривала музичні сезони, брала участь у фестивалях, має записи на українському та польському радіо. У нашому марафоні виконує сонату номер 22 фа-мажор, написану у 1803-1804 роках без посвяти. Це означає, що Бетховен міг трошечки попрацювати в своє задоволення у сонаті лише в її частині. Лауреатка міжнародних конкурсів Анастасія Шанскова. Thank you.
Thank you.